Владислав Топуша навчається у 9 класі. Хлопець бере активну участь у житті гімназії. Завжди долучається до різноманітних заходів та є шкільним фотографом. Ділиться, коли дізнався, що його навчальний заклад потрапив до програми «Демократична школа», зрадів, хоча вважає, що в них і так панує дружня атмосфера. На мою думку, наша школа справді є демократичною, так як в нас є кружки самоврядування, це фотографи, це старості класу, які приходять на співбесіди. Я вважаю, що потрібно нашій школі вдосконалювати, розвиватися і ставати кращою. У програмі вдалося взяти участь лише 46 загальноосвітнім закладам з усієї України. Формат навчання нової школи покликаний дати дітям не лише знання з підручників, а й виховати свідомих та чемних громадян. Я думаю, що це буде сприяти покращенню атмосфери взагалі. Це буде сприяти соціалізації наших учнів подальшому. Це буде сприяти тому, що вони будуть вчитися захищати свої права, вони будуть вчитися висловлювати свою думку і з іншого боку чути іншу думку. Ми будемо вчитися працювати саме в команді. Надія Кравченка 8 років працює директором однієї з кропивницьких шкіл. Там програма «Демократична школа» реалізується вже півтора роки. Надія каже, позитивні зміни серед учнів суттєві. Сьогодні жінка завітала до Вознесенської гімназії у якості тренера, аби поділитися досвідом з новими учасниками програми. Що стосується школи, де я працюю директором, у нас інтенсивно розвивається учнівське самоврядування. І програма сприяла саме цьому напрямку. До речі, коли я приймала таке рішення, що наша школа все-таки має брати участь в проєкті, оголосила це колективу, і ми разом вирішили все-таки брати участь в цій програмі. Ми ставили одну із цілей – це активізація учнівського самоврядування, і, по суті, ми цю ціль реалізували. Програма «Демократична школа» реалізується Європейським центром імені Вергеланда у співпраці з Міністерством освіти і науки України та Радою Європи. Розрахована на 3 роки. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.